15 травня о 12:50 на пульт зв'язку Смілянської служби порятунку надійшло повідомлення про загорання житлового будинку в Смілі на вулиці Сріблянська. На гасіння пожежі виїхав черговий караул 12-ї державної пожежно-рятувальної частини. Горів житловий будинок. Завдяки оперативним і професійним діям рятувальників пожежу вдалося швидко прибуркати, тим самим не допустити поширення полум'я на більшу площу житлового будинку. О 13:10 пожежу було повністю ліквідовано. Ймовірною причиною пожежі стало коротке замикання електромережі. Як повідомляють у Смілянському райвідділі ДСНС України в Черкаській області, загиблих та травмованих на місці пожежі не виявлено.